Слава Україні! 29 червня відбувся перший обмін військовополонених Російської Федерації на бійців української армії. Завдяки роботі головного управління розвідки додому повернулись перші азовці. Усього було обмінято 144 військовослужбовця, серед них 95 військовослужбовців – це захисники Азовсталі. З усього цього списку на обмін була подана лише одна жінка-військовослужбовець. На даний момент там залишається дуже багато жінок, медиків, які виконували бойові завдання на території гарнізону Маріуполь. Усі бійці, які повернулися додому, наразі потребують лікування і довгої реабілітації. Цим зараз займається патронатна служба Азову та медперсонал усіх лікарень. Це все лише перші кроки дуже тяжкого шляху. Ми повинні зробити все необхідне для того, щоб повернути своїх бійців додому.